Всім привіт, гарного дня, прекрасного настрою, сонечка в душі, а ви на каналі Ві Вікторівна і сім'я. Я вже сама собі надібно доїла на цьому дивані. Поливаю орхідеї свої. Зараз другу партію буду заливати. Та й таке. Казала, що буду піднімати ціну на консультацію на свою. Я просто не співаю її змінити. Я не знаю, я не мене не вистачає. Не вистачає мене, щоб її змінити. Що це за фігня якась? Ой, насрала, ну засухло вже. Попугаєв від ігілок зараз треба начіплять. Фух, не хочу я нічого. Собаку ще треба вигулювати. Артем! Ти не хочеш собачку вивезти? А ти казав. Блін, точно. Придеться мені вигулювати. Куртку постирала Артему. Ну ладно. Значить, спочатку зараз буду ливати орхідеї. Ой. Потім все встильне. Це я свій вірш знімала. Про людей. Все про людей. Все про людей та й про людей. Коротше. Ну все одно мені здається він. Він не повторить того ж успіху, що, що мої патріоти. О, ну коротше, ви поняли. Все, тепер буде йому чим займатися там, дурачкові. Да, дурачок? Все, це він каже, буде вже зараз гілочками цими гратися, там ті бруньки він любить обгризати. Я ще й помила, кип'яточком облила, але дивлюся, що рука грязна. Артем, прийди на ключ, я бігу. Я нового взагалі знімаю. Да. Все, пока. Переїжджай вже. Сіма. І Віта. І Віта не міняє свою геолокацію. Отяк. Тютюк, тютюк. Привіт. Ти мені так хочеться його потішкати, він такий вредний. Що я сьогодні зробила? Хліб вчинила, картошки нажарила, капусту зварила. Зараз піду там туди в ту кімнату складати білизну. І що ще? Артема попрошу, хай мені поможе. Чо ти б'єшся? Б'є в екран, поняли? Дуринда. Дурбецело. Таке, отаке дурбецело в мене є. Чочок-чок-попугайчик. Грається, грається. Він не боїться. Сіма, що там не дають спати, так? Ви не уявляєте, який у мене Артем помічник. Я все кажу, буду складати одежу, а він мені каже: Віточка, давай я тобі поможу. Кажу, ну давай. Кажу, ну носочки можеш посортувати. От і він зараз прям як візьме і бистро все буде сортувати, да? Получається, я брешу? Давай, ти мені обіцяв. Ні, потім. Ні, зараз. Мені треба вже йти стирати следующу стірку. Давай. Твої тільки носки. Ти ж вона готова, що мені надівати до Люби на роботу? А чого ти будеш до Люби на роботу їхати? Просто. А що, вона приглашала тебе? Угу, ще вчора. Куда? Отам є ота розова штука. Угу. Витягуй її.
Яка? Розова. Де? Внизу. Де? Внизу. Це? Так. Це не йогується. Ти що, дуалітонік? А яка? Це цвіт кожи, взагалі-то. А? Цвіт кожи. Це теж не цей. Реально, цвіт кожи. Я навіть не думала, ніколи усьо не задумувалася. Усьо мої носки. Усьо. Так, ти що, має тут носків? Ну. Ой. А це ще не висохло. З нами мама Тереза, Діва Марія. Грай в слова. Давай. Ти перша. Артем. Максим. Молоко. Олег. Єнот. Мусоріг. Гарбуз. Я сказала єнот, а я сказала мусоріг. А чого ти мухлюєш? А чого ти не замічаєш? Ну, я довіряю. Хорошо, давай. А ти мене подло обманюєш. Чи ні, вийшла із Боняшкою на прогулянку, та й думаю, включуся, побалакаю щось отаку на горизонтальну камеру, бо я щось завантажувала в Ютуб. Я зараз останнім часом дуже активно завантажую, стараюсь багато тих Ютуб-шорти завантажувати. Ну, я вам чесно скажу, я хочу, щоб мені Ютуб платив більше грошей, бо Ютуб – це така от найзручніша, я б сказала, платформа для блогерів. І для блогерів, і для людей, які такі, як я. Бо тут пряма монетизація, і це дуже класно. Хай вона буде не така й велика, але це дуже зручно. Дуже, ну, мені подобається, що тут є така от пряма монетизація. Да, це невеликі гроші, але це дуже приємно все одно, що за твої старання тобі платять. О, такі справи. Бо в Інстаграмі там за рекламу, наприклад, там ще в TikTok взагалі, ну, там рідко. Ну, може, хтось, хто вміє, то і вміє. Ну, я в TikTok-і більше так роблю. Боня! Кс-кс-кс. Роблю наголос більше на свою консультацію. А, та ви, ладно, не треба розказувати. Коротше, треба розвиватися вскрізь в усіх соцмережах. У мене, звісно, каламбур. Є люди, які, наприклад, ось я дивлюся на Дашу Євтух. Хоча вона за мене і менша майже на 10 років. Але я з неї беру приклад іноді в чомусь. От вона молодець. У неї якось, хоч можливо, в неї є помічник якийсь. В неї якось в голові воно все структуровано. От я дивлюся, да? Дивлюся, вона от знімає одне гарне відео, наприклад. Знімає вона одне гарне відео, і вона його виставляє. І в TikTok, і в YouTube. І в Інстаграм. От пише Даша пост. Вона його виставляє і в Інстаграм, і в Ютуб. Я. І через то в мене таке от воно і виходить, що нічого не виходить. Бо я вскрізь потрошку і толком ніде. Понімаєте? Чи вскрізь побагато, а толком ніде. Але от я думаю, ну так, а мені хочеться отак. От мені отак хочеться. Ну, вже буду пробувати, я й сюди теж, і пости писати буду пробувати сюди. О. І коротенькі відео буду теж сюди заливати. Коротше, буду все сюди заливати, багато всього, і робити нарізки влогів, і все буду робити, і всього буду робити багато. Я буду робити так по своєму методу, як я робила, розвивала свій TikTok. Я робила зразу дуже багато відео, дуже багато знімала. Зараз у мене там майже 1 000 000 підписників, я знімаю одне відео в день. Буває, що я взагалі не знімаю ніякого. Ну, а той канал, де в мене мукбанг, де я їм, ну, я туди знімаю 3-4 відео в день. Бо це не важко, я просто стою їсти та знімаю.
Боня! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. А ща вона? А я тобі... Тільки не збий мене, будь ласка. Колись я такого придурочного такого летіла, та як дала мені. Я як гепнулася. Короче, розказую вам ще один прикол. У мене переболіла рука, уявляєте? Я ото поплакала вам. Поплакала, що я заболіла. Поплакала, що в мене болить рука. Я така вся бідна, нещасна. І ви мені співчували. Там я вам дуже дякую, що ви отак от прониклися моєю біллю. Моїм настроєм і поспівчували мені. Я, короче, утром впала з дивана. Да, я впала. Я вставала з просоння. Якось не так я перевернулася, і я впала з дивана. І я почула, що десь мені щось хрумнуло, правда. Ну, я прийшла, я в туалет сходила там, і ще прийшла там до сипати. А потім я просила, і я навіть зараз отак хожу і жду, що, ну больне, понімаєте? Я вже наскільки привикла, вже, напевно, що місяців два воно мені боліло, що воно мені буде боліти. Я вже зібралася навіть йти на рентген на якийсь. І тут мені прийшло, мені вона переболіла. Я аналізую, чого, а думаю, блін, я ж упала. Упала з дивана, правда, прямо на цю руку, на цю сторону. І я собі роблю отакого, да? В своїй голові аналізую, що все, от кажуть, що все, що не робиться, к лучшому. От правда, ну впала, казалось би, да? Упала. А ні, мені пішло воно на пользу, те, що я впала. Але бачите, що в цій руці все одно держу телефон. Боюся. От. Щось їде. Блін, моя рука болить. Держать телефон болить. Так що все на добру, все на добру. Все, що не робиться, к лучшому. Ну от правда. От правда. Ото зняла відео, де показувала вам, що Чорновіл плаче, що казали люди, що якби він був, то було б цей. І вже пише, надо жити зараз, тюди, сейчас. Хорошо, обов'язково. Тільки не нервничай, я розумію, що ти класний психолог, там всі діла. Не переживай тільки, не переживай. Тут і зараз живи, чого ти, всім. А я хочу жити і зараз, і тоді. Я згадую просто, що я взагалі не жила тоді, коли той Чорновіл, я не пам'ятаю цих подій. Я ще занадто юна, щоб пам'ятати ті події. Просто я чула таку інформацію, так, от за що купила, за те й продаю. А людина, воно рознервничала так сильно, прямо аж, я прям відчула от тої смс-ки, от того повідомлення, отаке, от, ну що ти оце, ну навіщо, надо зараз, а ти, насолоджуйся, давай. Ну ладно, я насолоджуюсь моментом, все зараз, дивіться. Я правда насолоджуюсь моментом, розмовляю з вами. Я така щаслива, що в мене пройшло оце горло, і рука в мене переболіла, блін, я зараз буду плакати щастя. Я просто, я так сміюсь, боже, ніколи тепер не забуду, я впала з дивана, в мене переболіла рука. Боже, ту-ту-ту, щоб воно не вернулося мені, бо ще, знаєте, я скажу, рано радувалась. В общем, подержіть і ви за мене кулачки, порадійте, що в мене переболіла рука, я вам всім бажаю від душі, всім, хто дивиться, щоб у вас ніколи нічого не боліло. Я, ну, тому що коли боліє тіло, це немає нічого гіршого. Так, да, душа теж боліє, вона дуже болить, і тіло болить теж. Коли тіло болить, це просто, ні, хай вам нічого не болить, ні душа, ні тіло. Бо це неприємно. Що бережіть і свою душу, і свої нерви, і своє тіло. Знаєте, є така штука, отець, дух, син і син. Да? Отець, син, дух святий. Отець, ну це, в общем, душа, тіло і розум. От бережіть свою душу, тіло і свій розум, мозок. Хай вони вас дружать всі разом і не боліють. От, а я... Це мені просто, що з Бонею скучно, то я думала, знайшла свободне вухо, знаєте. Це дуже важливо, як ото, як психотерапія. Поговорити самому з собою. Самому з собою, а хтось і почує. Я правда то розказувала, що я знімаю і передивляюся іноді свої влоги. І дивлюся на себе трирічної давнини. І думаю, блін, я така, я якась була не така. Я якась була більше життєрадісна. Чи то я те транслювала. Ну от не відчувається від відео, що мені... Але я пам'ятаю себе тодішню. І мені тоді було дуже погано на душі. Ну, в мене тоді така депресуха якась була. І ото я тільки оцими відео і спасалася. Якщо зараз мені... То мені зараз хорошо, правда. Мене зараз випустило, а тоді мені так було погано.
І я просто, ну, я не знала, куди себе дівати. Навіть ото тільки ото і жила отими, отим, тими соцмережами своїми. І зараз, ви знаєте, зараз, а зараз, тоді я спасалася соцмережами, а зараз я живу соцмережами, правда. Тому що тут я знайшла себе, мені тут хорошо, мені тут, я знайшла тут людей-однодумців, які зі мною думають так, як я, які мене підтримають. І я тут знайшла свою, свій заробіток, який мені на хліб, на булочку хватає. Я не скажу, що я мільйонер, але мене Бог благословляє, є таке гарне слово, Бог благословляє. І в мене на все, що мені треба, є, да. Я навіть можу собі дозволити отак от. Понятно, що це не Мальдіви, але я можу собі дозволити навіть поїхати, подорожувати на декілька днів містами України, пожити в гарній квартирі. Блін, я просто плачу, тому що згадую, як у мене не було навіть на яблука. От, але я не зраджую собі. І зараз теж буває мені погано, а потім я згадую, як було тоді, що я думаю, блін, та зараз хорошо. Так що минуле не треба своє забувати. Хоч і кажуть, треба жити за тут і зараз, але минуле треба пам'ятати, щоб для балансу. Бо ми іноді знецінюємо своє теперішнє, думаємо, що воно у нас погане. Просто згадайте своє минуле і проаналізуйте. По всіх фронтах, як вам було, і на душі, як було, і по фінансам, як було, і це, і як зараз. Мені здається, що зараз краще. Навіть якщо, можливо, гірше по фінансах, наприклад, то відношення з роками, да, з часом, воно міняється. І до фінансів, і до всього. Ну, я ніколи не була жадна на гроші, я правда скажу, що я ніколи не була жадна на гроші. От і мені якось, мені на все вистачає, мені Бог дає. Я де дуже і напрягаюся, я за ними не ганяюся. І мені нормально, і мені хорошо, мені вистачає. Я себе називаю лінивою людиною. Я називаю себе лінивою людиною. Я не хочу напрягатися. Мені і кажуть, о, йди на роботу, там давай напрягайся. Ну для чого мені напрягатися? Ну для чого? Люди, мені вистачає того, що в мене є. В мене є. Я ні в кого не прошу, але в мене є. Да, я їх справді заробляю, ні в кого не прошу. Там мені на прямому ефірі люди дадуть. Там люди дадуть, да, і все дають люди. Так ви на роботі працюєте, вам теж платять люди. Бо немає в Бога інших рук, крім людських. Ну так, отут в Ютубі десь мені якісь за півроку щось капне, я виведу. Ну так воно десь, то отуди, то отуди, то реклама. То я ділюсь своїм досвідом, продаю ту свою консультацію. Я вам так по-чесному все розказую. Хоч і не можна розказувати джерела своїх доходів, але я вам отак от... Боня! Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Ася, біжить за сранка. Але я вам отак от як своїй най... От я вважаю, що в Ютубі мене дивиться най-най-най... Преданий, як це? Найвірніша моя аудиторія. Отакі от вірні мені люди. Оце попробуйте це видержати. Оце. Хто видержить? Оце скільки слухати мене. Оцю балаканину. Ну там іде за мною. Ні, до свидання. Я такого не хочу. Я чесно вам скажу, я вам по правді скажу правду. То я іноді сама боюся гуляти отакого. Я сама з дому не виходжу, нікуди в магазин не виходжу. Мені треба, щоб хтось коло мене був. Хоча б собака коло мене, щоб була. Тоді я буду гуляти. А отако, якщо я прямо сама... Ну, отут все, я почуваю себе в безпеці, поки я не бачу ніде навколо людей. І тільки я починаю бачити людей, я починаю... Не знаю, що чого так. Оце останнім часом, десь можливо, з півроку. Оце в мене таке, що я почала боятися людей, правда. Думаю, блін, то буду десь ходити оце з цим телефоном, хтось по голові. Хто-то просто маленька така жіночка пішла, я її злякалася. По голові хтось десь настукає. Не знаю. Я казала, а потім мені сестра це саме. От, я забула просто цю фразу. Боїся вмерти, боїся жити. Ну, це дорівнює там стоїть. Бо життя, жити і вмирати – це синоніми. Хтось мені каже антоніми, а я кажу синоніми в деяких людей. Деяких людей синоніми.
просто подумайте, деяких людей синоніми. От вони не живуть, вони вмирають. З кожним днем вони вмирають, вмирають, вмирають. Та я так кажу, бо я дуже вмирала. Сусіда. Вмирала, вмирала з кожним днем. А зараз починаю жити, наче потроху, потроху, потроху. Я просто, знаєте, прийняла оці всі свої стани, я поняла, що в них теж є життя в цих. От, коли я плачу, коли я страждаю, я його не від себе не відкидаю. Я його приймаю, воно моє, то все я. Казали, а ти от така, а тоді отака, і то я така, і то така, і то така. Ні, не лицемірна, просто така різна. Ні, не притворяюсь, просто можу бути такою, можу бути такою, можу бути такою. Я різна. Вмію бути культурною, вмію бути дикою, вмію бути якою хочете. Ну я не притворююсь. Ну я іноді там чуть-чуть можу підіграти собі. Та хто мене дивиться давно, той понімає мене. Той вже давно понімає, той мене понімає. Старосний сам. Розуміє мене, коли я яка. Люди вже по очах навіть читають, як мені. Я можу нічого не казати, улибатися, а люди мені пишуть, ні, щось Вітуся, ти не ту. О, все, моя собачка гуляє. Щось так холодно на мороз прямо бере.